Три області, три різних міста і один грандіозний проєкт. Годі дивитись чуже кіно. Знімай власне. Твій сценарій, твої актори, твоя перемога. Ми запускаємо справді народний кінофестиваль. Відкритий фестиваль мобільних фільмів. В нас немає жодних вікових обмежень. Ми не ставимо тебе у жодні сюжетні рамки. І не вимагаємо жодної професійної підготовки. Існує лише одна невеличка умова. Тривалість твого мобільного фільму не повинна перевищувати 3 хвилин. Отож, якщо у вас є будь-який мобільний пристрій – смартфон, екшн-камера, фотоапарат, планшет чи звичайний мобільний телефон – тоді ласкаво просимо на наш фестиваль. Подробиці на odtrk.km.ua.